Новообрані депутати Хмельницької міської ради провели перше сесійне засідання. Під час нього хмельницький міський голова Олександр Семчишин склав присягу. Про плани розвитку Хмельницького на найближчі 5 років сьогодні говоримо в ефірі програми «15 хвилин з міським головою». Вітаю вас, глядачі. Олександр Сергійович, вітаю вас. Вітаю. Вітаю наших телеглядачів. Як завжди, сподіваюся на цікаву і продуктивну розмову. Олександр Сергійович, перед першим сесійним засіданням нових депутатів відбулася така ніби випускна святкова зустріч депутатів минулої каденції. Це була перша для вас каденція у якості міського голови, і ви тоді неодноразово наголошували, що працювати з депутатами конструктивно і просто. Завдяки чому це вдавалося досягати? Ну, зазначу, що саме 26 листопада в 2015 році розпочалася сьома каденція. Ну, і я ухвалив рішення, що саме 26 листопада вже 2020 року, рівно 5 років, власне, по завершенню, ми обов'язково зберемо каденцію номер 7, поспілкуємося, подякуємо депутатам за роботу. Ми дійсно зробили, багато хто говорив, такий собі ніби маленький випускний, подарували альбом з низкою фото тої діяльності, яка була впродовж 5 років, і депутатського корпусу, і складу виконавчого комітету, і, скажімо так, в ту ілюстрації з робочих моментів. Ну, така хороша ностальгійна, певна, сесія, більше, напевно, що збори депутатів. Зробив я то абсолютно свідомо, тому що ті люди, які працювали останні 5 років в Хмельницькій міській раді, заслуговували і заслуговують подяки. Це дійсно була дуже хороша, конструктивна і продуктивна робота. Я думаю, що ми не мали взагалі жодної сесії, жодної якоїсь комісії, робочої групи, яку би могли би, про яку ми мали би якісь негативні спогади. Про все, що ми згадуємо тільки з приємністю, тому що був конструктив, був позитив, була дискусія, було багато пропозицій, але це все було дійсно без будь-якого пафосу, без шоу, без цирку, без нічого зайвого, тільки заради інтересів громад. Всі ті рішення, які ми ухвалювали, вони були на користь громади, всі ті сесії, які відбувалися, вони відбувалися конструктивно. Дуже часто рішення ми голосували одностайно, і це теж тим відрізнялася Хмельницька міська рада сьомого скликання. Як наслідок, за 5 років ми дійсно змінили Хмельницький. Рецепт, скажімо, такої злагодженої роботи, він в тому, що з самих перших сесій я запропонував депутатам чіткі принципи, які мають нас об'єднати навколо того, що ми суспільний інтерес, інтерес громади, інтерес міста, інтерес розвитку – ставимо вище, ніж свій або будь-який політичний інтерес. Ну і нам це вдалося. Ми мали насправді дуже класну каденцію. Я принагідно дякую усім депутатам, які відпахали своїх 5 років. Відпахали так, що Хмельницький насправді змінився. Я буквально кілька днів тому підписував відповідь на один з запитів по дуже багатьох показниках економічних, показниках соціально-економічного розвитку, освіта, ЖКГ, кількість відремонтованих доріг, прибудинкових, залучені інвестиції, кількість робочих місць, середній рівень заробітної плати, кількість відремонтованих мереж, заборгованість по заробітній платі. Тобто такі ключові моменти, які визначають, по суті, розвиток міста. І можу сказати, що за останні 5 років, фактично кожен рік в нас був плюс, плюс, плюс. В результаті за 5 років ми маємо ріст по деяких компонентах в рази, насправді. Не просто на якісь відсотки, а в рази. Ну, а найголовніше, я впевнений, що це відчувають хмельничани. І це все вилилося в той результат, який я отримав 25 жовтня. Він найбільший в історії міста Хмельницького і найбільший серед усіх обласних центрів. Це рекордний показник. Ну, і той результат, який отримала, власне, вже нова депутатська каденція. Це довіра, але це довіра як наслідок успішних 5 років. Тому ще раз всім дякую. Я думаю, що сьома каденція запам'ятається. І восьма тепер має цю високо підняту планку підняти ще вище. Тому що з кожним роком ми маємо ставати кращими і сильнішими. Є для депутатів восьмої каденції з кого брати приклад. Тому все в їхніх руках. Я думаю, що ми і далі будемо якісно працювати. Чи будете тих самих принципів дотримуватись в роботі вже з новими депутатами? І як вже можна охарактеризувати нову Хмельницьку міську раду? Я, власне, добре пам'ятаю ті слова, які я говорив після зачитування присяги в 2015 році. І вчора я так само, власне, зачитуючи вже присягу в другій каденції своєї, як міського голови, я ті слова так само деякі згадав. Сказав, що я говорив дуже прості речі, насправді. Да? Це принципи, яких ми всі дотримуємося, це конструктив.
І це дуже активна, наполеглива робота. Ми, отримавши важелі влади, чи депутат, чи член виконкому, чи заступник міського голови, чи міський голова, всі маємо пахати на всі 100%, не покладаючи рук. Я цих принципів дотримуюсь, я ці принципи сповідую і вимагаю їх дотримуватись і сповідувати від усіх. Тому я впевнений, що ті речі, які я запропонував, власне, вже новій каденції, вони будуть підтримуватися, і ми дійсно зможемо робити Хмельницький щодня новим далі, і сказати через 5 років, коли закінчиться 8-ма каденція, про те, що Хмельницький ще набагато краще, ніж був у 2020 році, і відбувши ще, власне, 5 років, зможемо, як це зараз ми робимо, ходити спокійно по вулицях, не ховати від людей очі в землю чи в підлогу, а дивитися їм в очі і розуміти, що люди знають, що навпроти стоїть людина, чи люди, які пахали заради того, аби їхнє життя змінилося в кращу сторону, якби Хмельницький був комфортним і класним містом. Вже наступного тижня відбудеться друга сесія, і на ній анонсовані кадрові зміни. Наскільки оновиться ваша команда, і чи можемо вже говорити про конкретні прізвища і посади? Власне, оновлення вже розпочалося. На другому пленарному засіданні я вже, власне, внесу кандидатів на посади заступника, заступників своїх, на посаду секретаря, в члени виконавчого комітету. Фактично, оновлення вже в нас розпочалося, у нас вже повноваження склав і секретар міської ради Кривок Михайло Михайлович, якому я теж насправді дякую за роботу. Він не зможе вже виконувати обов'язки секретаря, тому що секретарем може бути тільки діючий депутат. Будуть зміни і по заступниках. Власне, ще трохи зарано говорити прізвища, тому що є ще, власне, кілька речей, по яких ми працюємо. Ну, але залишилось буквально кілька днів. Ми плануємо буквально 3-4 грудня друге пленарне засідання. Всі побачать цих кандидатів. Я впевнений, що ці кандидати отримують повну підтримку з боку депутатів. І на наступний день спокійно почнуть працювати на благо міста, на благо вже об'єднаної територіальної громади. Бо наша сім'я доволі таки суттєво збільшилася. Ну і будуть активно працювати, не покладаючи рук. Я думаю, що ні для кого не буде ніяких особливих сюрпризів, тому що всіх цих людей знає громада, знають депутати. Частина людей довели свою професійність і мають досвід. Ну, але ротації певні відбудуться, тому що, скажімо, я дотримуюсь тих принципів, що команда ніколи не повинна бути законсервованою. Вона завжди повинна змінюватись, члени команди завжди повинні вдосконалюватись і самі розвиватися, саморозвиток – це дуже важливо. Ну, але і оновлення загальне так само має завжди відбуватися. Тому, я думаю, за кілька днів всі все побачать, часу на розкачку немає. Грудень дуже, насправді, складний місяць з багатьох точок зору. Тому тут людей обрали, і вони в наступний ранок вже працюють наповну, без розкачки, без з'ясування, хто де і звідки. У нас немає ніякого перехідного періоду, немає ніякого часу на розкачку. Ми як почали цю роботу в 2015 році, так і працюємо далі. Вже ви згадали, що Хмельницький після виборів став ОТГ, доєднались до нас кілька десятків сіл. З огляду на це, як будуть працювати і депутати, і відділи управління міської ради, і як зміниться життя мешканців і сіл, і міста в короткостроковій і довгостроковій перспективі? Зараз ми працюємо над низкою організаційних змін, які враховують вже, власне, по суті, в структурі управління і в системі управління наявність усіх тих населених пунктів, які доєдналися вже до об'єднаної територіальної громади. Ми будемо створювати старостинські округи, де будуть призначені старости. Старост буду вносити я. Погоджувати їх буде, власне, міська рада. В тих селах, яких де старост не буде, будуть представлені інші представники влади. Тобто ми фактично формуємо систему так, щоб кожен мешканець об'єднаної територіальної громади, незалежно від того, чи він проживає в віддаленому населеному пункті, чи в центрі старостинського округу, чи безпосередньо в самому місті Хмельницькому, міг завжди звернутися до представника влади і отримати відповідну адміністративну послугу, послугу соціальну, послугу комунальну і так далі. Ми зараз проводимо інвентаризацію усього того стану, по суті, аудит свого роду такий собі робимо, стану речей в кожному населеному пункті. Уже всі наші структурні підрозділи проїздили, подивилися, облік, інвентаризація, стан справ,
штатні розписи і так далі. Тобто я можу запевнити всіх людей, які живуть не в місті Хмельницькому, а в тих населених пунктах, які доєдналися, що ви дуже швидко побачите якісні зміни безпосередньо вставлені влади до вас в організації процесу і в наданні нормальної послуги, яку ми забезпечуємо в місті Хмельницькому. Буде змінена штатна чисельність зараз на самої міської ради, ми її збільшимо, зважаючи на те, що в нас будуть старостинські округи, будуть старости, будуть діловоди, реєстратори, соціальні працівники. Ми побудуємо структуру так, що кожне управління, кожний структурний підрозділ, відділ, який надає послугу і забезпечує якісну діяльність в межах міста, буде цю саму послугу і діяльність забезпечувати на той чи інший населений пункт. У нас не буде ніяких структурних підрозділів, які би окремо займалися безпосередньо навколишніми селами. Ми їх інтегруємо, по суті, в загальну систему, і ця інтеграція дасть мені можливість якісно управляти, людям отримувати послугу. Крім того, ми зараз вже, по суті, готуємо бюджет 2021 року. Ну, і, звичайно, що інтерес тих населених пунктів ми так само враховуємо. Ми хочемо придбати частину обладнання для шкіл, тому що вони мають нічим не відрізнятися від міських з часом, підтягнути їх матбазу. Ми хочемо розписати план побудови спортивних майданчиків, багатофункціональних, які ми будуємо в хмельницьких школах, по одному будувати в Старостинському окрузі і почати вже вперше в 2021 році. Аналогічно це буде стосуватися, власне, і доріг, зовнішнього освітлення, водопостачання і так далі. Звичайно, що люди мають розуміти, що це не буде за один день, за один рік. Ми чітко покажемо план на 5 років, тому що в нас понад 20 сіл, і абсолютно усім треба приділити якісну увагу. Буде чіткий план, люди будуть розуміти, що сьогодні в нас в селі, наприклад, роблять майданчик, в іншому селі роблять зовнішнє освітлення, в іншому селі ремонтують дорогу, а в іншому селі купують в школу якесь обладнання. Да? Тобто це те, що стосується матеріального покращення безпосередньо цих населених пунктів. Але найголовніше, що ми забезпечимо, по суті, вже з 2021 року, це те, що людина буде мати можливість отримати якісну соціальну послугу, адміністративну, бачити представника влади, до якого вони зможуть звернутися, і отримати належну реакцію. Щодо старост, який там кадровий потенціал і на чию думку будете опиратися, обираючи їх? Ми, власне, плануємо наразі 6 старостинських округів. Фактично ми залишаємо ті принципи, бо частина тих населених пунктів, які до нас доєдналися, мали об'єднані територіальні громади, вже були сформовані. Там буде, по суті, формат старостинських округів. Були ті сільради, які об'єднували кілька сіл. Це так само фактично буде формат старостинського округу. Ну, а кілька сіл, де було по одній сільраді, ми так само об'єднаємо в старостинський округ. По суті, це справедливий принцип за приблизно однаковою кількістю населення, за логістикою, тобто за можливістю якісно управляти. Тому фактично будемо мати 6 старостинських округів. Старост буду подавати я. Для мене дуже прості критерії. Це люди, які мають працювати в команді, в моїй команді. Люди, які мають представляти інтереси мешканців тих, власне, старостинських округів, де вони проживають. Ну, і бути якісним посадовцем. Да? Тобто, я не хочу старост, які, скажімо так, ну, або місцеві якісь собі князькі, або просто, умовно кажучи, якесь таке посередницьке звено між людьми і владою. Це має бути посадовець, який розуміє проблематику населеного пункту, який розуміє командну роботу і забезпечує, скажімо так, якісну послугу з нашого боку, ну і інтереси безпосередньо того населеного пункту. Фактично, звичайно, що я враховую думку різних людей, і мешканців, і авторитетних людей з тих чи інших населених пунктів. Ну, але це насамперед буде моє рішення. Єдине, що, власне, я можу всіх запевнити, що ті люди, яких ми призначимо, вони не розчарують, з часом не розчарують однозначно наших мешканців населених пунктів, які будуть частиною Хмельницької ОТГ. Тому що якщо вони вас розчарують, вони не будуть працювати в моїй команді. Да? Вони всі будуть працювати на якісний результат. Ми це показали за останні 5 років. Ми вміємо, можемо і будемо працювати ще краще. Нові каденції з оновленою командою, які завдання ставити перед собою у найближчий рік? Перше, власне, це грудень, який я вже зачепив. Для нової каденції тут, як би мовити, з корабля на бал. Да? Немає ні для кого часу на розкачку. Грудень – це дуже складний місяць. По-перше, це завершення року. Це, по суті, якісне
завершення всіх тих процесів, які розпочали на початку року. Це, звичайно, виклики, пов'язані з пандемією, яка зараз наростає. Це, звичайно, і початок вже безпосередньо зими, опалювальний період. Ну і це бюджетний процес, тому що ми завершуємо бюджетний рік, а отже маємо вийти в нуль в 2020 році, збалансувати все. Ну і це підготовка вже бюджету 2021, головного нашого кошторису, з яким ми маємо жити на наступний рік. Прогнозуємо, що цей бюджет буде ще, на жаль, гіршим, ніж був у 2020 році. З ресурсом будуть величезні проблеми. Плюс, звичайно, що це виклики, пов'язані тепер з іншою територією обслуговування, з іншою кількістю населення, з тими проблемами, які є в селах, а їх зараз, можу сказати, надзвичайно багато, і організаційних в тому числі. Тому розкачки нема, грудень, зразу і поїхали. Ну і, звичайно, 2021 рік ми маємо дуже багато розпочатих проєктів в попередні роки, в 2021 році вони будуть продовжуватись. Коротко характеризуючи, будуємо, ремонтуємо і допомагаємо людям. Да? Ставимо собі за завдання кілька пускових об'єктів по власній освіті, які ми маємо у 2021 році завершити і набрати туди діток або вже, власне, учнів. Продовження капітальних ремонтів доріг, прибудинкових, зовнішнє освітлення, реконструкція мереж, зливових, каналізаційних, водопостачання, теплопостачання, реконструкції наших котелень, тобто фактично подальші зміни в цьому житлово-комунальному секторі. Те саме стосується і освіти, продовження покращення матеріально-технічної бази, те саме стосується медицини, соціального захисту, культури, молоді, спорту. Фактично всі ті речі, які нами напрацьовані, вони будуть відбуватися. Ми маємо чіткий план, це стратегія розвитку міста до 2025 року. Під стратегію ми формуємо план реалізації заходів, він трирічний. Під план ми формуємо програму соціально-економічного розвитку, вона річна. Ну і далі квартальне, місячне планування. Все чітко, так як в нас безпосередньо відбувається, але чітко на результат. Я думаю, що рік буде непростий, ну але ми впораємося. Ми тут довели, що ми готові впоратись з будь-якими викликами. І разом з громадою ми виклики, проблеми і пройдемо. І Хмельницький далі буде змінюватись. Можливо, не так швидко, як нам би всім хотілося, але буде змінюватись, то я можу гарантувати. Наш ефірний час добіг кінця. Я вам дякую за розмову. Глядачам нагадаю, ви дивились програму «15 хвилин з міським головою». Дякую, що були із нами. До зустрічі.